На цих кадрах – перехрестя проспектів Молоді та Соборності. Шестеро комунальників ремонтують тепломережу. Витік стався десь в п'ятницю ввечері. Ми виводили раз ремонт роботи, і воно в іншому місці знову порвало трубу. Заваримо трубу, будемо ставити на місце латку і будемо пускати опалення. Це один з дворів на проспекті Соборності. Мешканка будинку 17, жінка не назвалася, каже, опалення відключили зранку. Холодно, лише не холодно, щось така температура. А якась аварія мусить зробити? Ну а що зробити, як аварія? Нічого не робив вже, як ніколи. А тепер труби рве. Вчора якби стало прохладніше. Ще якби так, ще терпимо. Ну це хто перший поверх, то холодно буде. Три дня назад чи чотири. Значить, казали, що де-то прорвало, то півдня не було, а 8 годин вечора включилося. А так весь час включені батареї. Нині ремонтують той же трубопровід, який лагодили 4 дні тому. Без теплопостачання і гарячої води – мешканці 20 будинків на проспекті Соборності і вулиці Кравчука, говорить речник Луцьктепла Антон Безносиков. В кінці попереднього тижня у нас стався витік на куті повороту теплових мереж на проспекті Молоді Соборності, поблизу торгового центру «Гостинець». Там прорвало, був невеликий витік на 530-й трубі. Ми його ліквідували, але, на жаль, сьогодні стався повторний витік на тій же ділянці трубопроводу. І, відповідно, з 9-ї години розпочалися роботи, перекрили ділянку трубопроводів, відкачали воду і зараз проводяться там подальші роботи, зварювальні і з ліквідації витоку. До кінця дня ремонтні роботи мають закінчити і відновити теплопостачання, розповів Антон Безносиков. Оксана Кот, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.